Промінь 5-2. Почесне звання. Заслужений енергетик України. Крято Анатолію Васильовичу. Ты, конечно, ну ладно, потом. Доброго дня, шановні колеги. Ми дякуємо, що ви сьогодні в цей... Це виклик, переконаний, навіть не національного характеру. Це катастрофа найбільша за своїми масштабами, яка траплялася на дорозі людства. Можливо, через особливість цієї катастрофи, через її масштаб, виникло питання, які, власне кажучи, далеко не під силі тільки одній нації. І тому ми говоримо про модель співпраці із світовим співтовариством. Все это больно. И закрытие станции, эвакуация из Припяти. Все это будет. Сюда. Память. Я надеюсь, что это просто в памяти останется у каждого, кто это пережил.